важлива. Джерело енергії, в ній міститься досить багато калорій, а саме 46 кілокалорій на 100 грамів продукту. Тому 2-3 сливи завжди допоможуть вгамувати голод. У сливах також багато вітамінів, у тому числі групи В, а також А, С, Е і ПП. Так само сливи багаті солями мінералів – натрію, калію, кальцію, фосфору та йоду. Цей фрукт корисний для гіпертоніків, він знижує кров'яний тиск і зміцнює кровоносні судини. Сливи чистять кишківник, сприяють видаленню холестерину з організму. Від вживання слив краще утриматися тим, хто страждає від ожиріння. Протипоказані вони і при цукровому діабеті, а у дітей сливи можуть викликати алергічну реакцію. Найсолодші сливи сортів Френк Лот з великими округлими плодами. Вони бувають різних кольорів. Врахуйте, в жовтих сортах більше вітаміну С, в червоних, фіолетових і синіх – антоціанів. Це рослинні пігменти, які мають бактерицидну дію та зміцнюють стінки капілярів. Помітили на сливі сизий наліт? Потріть його пальцем. Якщо він легко стирається, значить це природний віск. Він захищає плід від ураження грибковими захворюваннями. Якщо фрукт відтерти не вдалося, це шар хімії. Виробники таким чином захищають плоди від псування з допомогою фунгіцидів. Їх можна змити гарячою водою, якщо постаратися. Зверніть увагу на плодоніжки. Добре, якщо на більшості слив вони є. Це гарантія того, що урожай збирали з дерева, а не з землі. Стиглість слив легко визначити за запахом. Вони повинні бути ароматними, а на дотик м'якими. Якщо ви купили недоспілі сливи, не турбуйтеся. Приберіть їх подалі від сонячного світла і залиште при кімнатній температурі. Цукру сливи не назбирають, але стануть м'якішими.